Те, що нам потрібно буде повернутися до цього питання, коли буде прийнято і підписано президентом цей процесуальний кримінальний кодекс, щоб нам з вами найпершими опанувати його нормами, положеннями і жити по честі совісті, бути компетентними і не порушувати, а в разі претензій грамотно, вміло, політиковано захищати свої позиції, свої дії, аргументовано, аргументовано. І це останнє, що я хочу сказати в цей момент. Я прошу наше відповідне управління кожен факт, який зазначений у доповіді і записці фінансової інспекції, піддати реагуванню. Якщо ви тут і ваші колеги причетні, то давайте пояснення і захищайтесь. А ні, приймайте, кайтеся і не допускайте. Якщо це не стоїть, не межує із кримінальною. Чому я це кажу? Якщо ми цього з вами не зробимо, через рік будемо те саме робити. І так само ви продовжуєтеся. У нас є рік, щоб кого притягнути до відповідальності. Це ми самі будемо визначати. Не треба рекомендувати кого, як карати. Це не ваша функція, будь-якої інспекції. Кого захистити правомірно, тому що будь-яка інспекція не є істиною в останній інстанції. А особливо ті справи, які ще не завершені, сумнівні, але висновки робляться вже як вирок, повинні стати окремо. І зліва звинувачення, справа аргументація. За, проти, за, проти. Правоохоронні органи йдуть нам на зустріч в цьому питанні. Ми вже почали це робити, що стосується земельних відносин. Приходить нам протест прокурора. Стосовно розпорядження голови районної адміністрації, обласної, тощо, на те чи інше рішення, особливо земельних питань. Бачу, часто це відбувається. Ми домовились, давайте з кожного разу по тому чи іншому протесту ми вивчаємо обґрунтованість цього протесту своїми юридичними службами, компетентний орган вивчає, якщо ми не погоджуємося, теж. Якщо вони праві, ми приймаємо заходи відповідальності до тих, хто некомпетентно підготував розпорядження і знаходимо причини, чому воно з'ясувалося, чи це корупційні лазейки, чи це некваліфікація, чи ще якісь інші. Але якщо нам прийшов протест і потім з'ясувалося, що він теж не вищого гатунку, то ми чекаємо такої реакції від тих, хто той протест що прислав. Ми почали це робити, дивлюсь, що вже в рази зменшились протестів стосовно земельних справ. Тому що пішла взаємна відповідальність. Тому що ми, керівники, почали контролювати цю проблему, яка назріла в суспільстві і в нашій області. То я прошу, і тут запишемо голову адміністрації, по кожному факту провести службове розслідування, долучити юристів, фахівців,
Є в нас відповідні служби, які моніторинг здійснюють, є незаангажованими і їм не треба захищати, правда? Себе і свою компанію, вони, як називається вона? Аудит. Майте на увазі, якщо хтось проковтнув і полінувався зреагувати, жахує. Він навіть свою честь і гідність лінується захищати. Так що термін місяць, я прошу дати нам, колеги, попередню інформацію, в якій стадії розгляду кожен факт, який виявлений і озвучений фінансовою інституцією.